Акція протесту проти урочистих святкувань Хеллоуіну так і не відбулася. До міської ради, де й мав відбутися захід, із протестувальників так ніхто і не з'явився. Акцію організатори планували провести з самого ранку, але замість противників свята Хеллоуіну на місці зустрічі тільки вуличні прибиральники та робітники. Як нам повідомила організаторка, планує звернутися з цим питанням до міського голови Ужгорода Богдана Андрієва. Хочу піти на прийом до пана Андрієва, з цього питання може зреагує, прислухається, хоча навряд чи він буде відміняти. Власне, проти найчисті вулицями міста, септо манери відзначення Хеллоуіну, виступають і священики. Кажуть, що переодягання в різних перевертнів та відьом не відлякують злі сили в цей день, як прийнято вважати, а навпаки провокують. Сьогодні люди показують, візуалізують, можливо, в якийсь жартівливий спосіб, але все-таки в злу силу. І дуже шкода, що День святих перетворився у передень вшанування або призивання якогось лиха. Найкращий спосіб, аби якось оминути вплив злого духа, це не загравати зі злим. Втім, волонтери руху підтримки закарпатських військових для доброї справи використовують навіть таку можливість. Напередодні 1 листопада організували локацію у Босуркані. Смаколиками та лотереєю заробляють кошти для потреб вояків 128-ї бригади.